8 січня члени виконкому Ізмаїльської міськради під час засідання розглянули питання про затвердження зведеного кошторисного розрахунку будівництва мереж зовнішнього освітлення. Очень большой объем работы в том году мы провели по строительству улицы освещения на всей территории города Измаила. Просто эти промежутки были по 100, по 200, там, по 300, 400 метров. Ну и применялись светильники меньшей мощности. Но все они были светодиодными. Треба відзначити, що велика увага приділятиметься віддаленим від центру міста районам. Будуть проведені роботи з освітлення скверу «Затишний», вулиці «Південна», «Польська», «Ушакова», «Севастопольська» та багато інших. Дуже багато ми плануємо направити фінансування сьогодні, в цьому році, на освітлення всієї території міста і навіть в більшій мірі те, що віддалена від центральної частини. Фактор безпеки теж тут присутствує. То есть все улицы и проулки должны быть освещены. Я не хочу специально применять слово «окраина», потому что окраина не должна быть окраиной. Освещение, дороги. Ведь нормальные дома строятся по всей территории города. Жители Измаила хотят комфортно жить везде, не только в центральной части. Потому что те окраины, которые, вернее, те территории города, которые от центра, там и воздух свежее, по сути дела. І може домашнє господарство якесь мати своє. Це як кому, чому душа лежить. Продовжиться оновлення фасадів будівель по туристичному маршруту. Споруди, які не знаходяться у комунальній власності, місто пропонує відремонтувати спільними зусиллями. Ця програма стосується якісного улучшення домостроєнь, ограждень, ті, які розміщені на центральних дорогах і на туристичному маршруті. Почему программа? Потому что тут есть объекты, которые не являются коммунальной собственностью. Как, предположим, мы планируем вступить в переговорный процесс с собственниками зданий. Там есть жилые, есть коммерческие, под колоннами. Если они согласятся сделать, мы будем очень убедительны, фасадную часть, то мы сделаем крыши. Прекрасно понимая, что вот этот вот срам в центрі міста, він не є туристично привлекательним. І ми це розуміємо. Заплановано пайову участь у ремонті фасадів будівель казначейства і сільхозгосподарського технікуму, які теж не належать місту. Це історична частина міста, і вона має бути красивою. Независимо від того, хочуть власники чи не хочуть, мають вони средства чи не мають. У нас дуже-дуже красива архітектура. От коли ми почали підчеркувати красоту наших зданий, вони одразу з'явилися. Поки що не вирішено питання з оновленням фасаду старої будівлі Ізмаїльського державного гуманітарного університету по проспекту Суворова. Та члени виконкому одноголосно підтримали рішення, спрямовані на подальший розвиток столиці Придунав'я. Адже це перетворення буде не тільки сприяти розвитку туристичної галузі, що приносить дохід міському бюджету, а й покращить життя городян. Є положення, согласувати на таке рішення. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ.